Всіх вітаю. Реформа деінституціалізації. Так багато про неї говорять. В продовження теми хочу зупинитися на питання, чому реформа деінституціалізації не досягає цілей і при цьому призводить до порушення прав дітей. Це питання було одне з центральних в роботі нашої тимчасової слідчої комісії. У лютому 2021 року я ініціював створення в парламенті та очолив тимчасову слідчу комісію Верховної Ради України з розслідування випадків порушення прав дітей. Передісторія створення ТСК полягала в тому, що ще з 2017 року я постійно чув, що спеціальні школи будуть ліквідовуватися, що йде робота у цьому напряму. Коли я став народним депутатом, я почав розбиратися з цим питанням та причиною необхідності ліквідації спеціальних шкіл. Як мені повідомляли, є реформа деінституціалізації, і ніби саме вона вимагає ліквідації спеціальних шкіл. Спеціальних шкіл для дітей з особливими освітніми потребами. Якогось логічного пояснення, як ліквідація спеціальних шкіл допоможе дітям без батьків, сиротам знайти нові родини, я не отримував. Далі за ініціативою Мінсоцу було прийнято горизвісну 586-ту ганебну постанову. Відповідно до неї батьки чи її діти навчалися у спеціальних школах та жили у пансіонах, тому що спеціальна школа певного профілю, як правило, одна на область, і батьки були вимушені отримувати дозвіл на це в органах опіки. Останні, тобто органи опіки, отримали негласну команду від Мінсоцу відмовляти батькам. І я почав отримувати колосальну кількість скарг від батьків. Їм відмовляли в навчанні, тобто в проживанні. Уявіть собі таку реальність. По Івано-Франківській області дитина вчиться у 10 класі у Вигідській спеціальній школі для незрячих. Отримує там фахову освіту масажиста. Їй залишився останній рік до випуску. Дитина живе у пансіоні закладу, бо проживає у далекому селі. На вихідні їде додому, а її орган опіки відмовляє в наданні дозволу на проживання. У пансіоні, і без якого школа не може зарахувати дитину до пансіона, і при цьому вказує, що дитина повинна вчитися на інклюзії у селі по місцю проживання, тобто орган опіки так визначає. А в її рідному селі навіть ліцею немає. Не кажучи вже про питання ефективності інклюзивного навчання для тотально незрячої дитини. Таких абсурдних ситуацій, які ламали долю дітей, було багато. Тоді вдалося частково завадити масовим порушенням прав дітей на отримання освіти через зупинення дії постанови. Я нагадаю, що саме робота ТСК завадила цій дії постанові. Бо вона ще й прийнята була в такі терміни, при яких неможливо було виконати цю постанову. Потреба розібратися з тим, що взагалі відбувається в Україні, та дослідити факти порушення прав дітей, і стала метою роботи тимчасової слідчої комісії. З самого початку я не думав торкатися до питання сирітства і усиновлення, оскільки мені здавалося, що вони взагалі не мають відношення до проблеми ліквідації спеціальних шкіл до дітей з особливими освітніми потребами. Однак вже потім, під час роботи ТСК, ми всі зрозуміли, в чому тут зв'язок. ТСК працювала рік і закінчила свою роботу за тиждень до війни. Напрацьовано два звіти, які я дуже раджу прочитати всім дотичним до сфери захисту дітей. Бо саме там зафіксовано об'єктивний стан системи захисту дітей напередодні війни. І ми розуміємо, що війна лише погіршила ці тенденції. Повертаючись до причин, чому реформа DI, яка формально почалася у 2017 році, з прийняттям національної стратегії реформування системи інституційного догляду та виховання дітей, не вдалася. Ми на ТСК виокремили наступні фактори, які вплинули на можливості реалізації заходів та наслідки реформи. І основна причина – це загальний стан системи захисту дітей та керування галузю. Система захисту дітей не керована, робота служби у справах дітей не направляється. Вони не отримують методичну допомогу. Немає кадрового забезпечення служб ані на рівні області, ані району, ані громади. Надсосервісна служба, яка по своїй природі є контролюючим органом, не має достатнього обсягу повноважень, які б їй дозволяли реалізовувати політику у сфері захисту дітей. Та була створена вона взагалі з порушенням закону. І саме такий стан системи спонукав ТСК виступити з ініціативою створення Держдіти, як органу зі спеціальним статусом, що формує та реалізовує політику. Бо ми бачили, що в системі Мінсоцу тема дітей не просто не розвивається, а вмирає. Отже, при такому стані системи захисту дітей, коли орган, що повинен формувати політику, самоусувається, а орган, що реалізовує політику, без повноважень, реформа DI просто не мала шансу на успіх. Уявіть собі, що нам постійно кажуть, що є проблеми
з тим, що нас не візьмуть в Євросоюз і так далі. Питання в тому, що ніхто в Євросоюзі не вимагав ліквідації спеціальних шкіл. З самого початку ця реформа, всю реформу був закладений обман. Обман? В чому заключався обман? Реформатори змішали просто інтернати з пансіонами, тобто всі діти, які проживали на пансіоні, які мали батьків, були для всіх, начебто вони сироти, начебто вони проживають в інтернатах, ну, в дитдомах, да, радянських. Така ситуація. І коли ТСК домоглася, щоб спеціальні школи, які не мали там бути, і, до речі, європейці нам теж підтвердили це, коли спеціальні школи були викреслені з цієї реформи, то реформа сама по собі зупинилася. Тому що вона неправильно реалізовувалася. А я продовжу пізніше розкривати цю тему більш детально. Кому цікаво, долучайтеся. Будемо разом розбиратися. Дякую за увагу.